Ми працюємо 6 днів на тиждень. Вівторок і в четвер ми працюємо з 9 до 20 годин. В суботу ми працюємо до 17 години. Все це відповідно зроблено для того, щоб чернівчани мали можливість в той час, який вони можуть, звернутися до нас за послугами. З нами на сьогоднішній день тут співпрацюють майже 30 адміністративних і дозвільних органів, які надають більше 140 видів адміністративних послуг і документів дозвільного характеру. Кількість послуг, вона зростатиме і вже найближчим часом в напрямку, виконуючи ті рішення, які є щодо децентралізації влади, передання функцій центральних органів виконавчої влади органам місцевого самоврядування. Значить, в нас передбачається десь до кінця року передача повністю функцій реєстраційної служби, мається на увазі реєстрація фізичних і юридичних осіб, реєстрація речових прав на нерухоме майно, цілий ряд послуг Держземагентства у місті Чернівцях і ряд інших, ті, які... Актів цивільного стану. Так, актів цивільного стану, юридичного управління. В тому числі, до речі, реєстрація засобів масової інформації. Все це буде тут, в одному місці, надаватись працівниками, адміністраторами Центру надання адміністративних послуг Чернівецької міської ради. Якщо коротко сказати, Центр надання адміністративних послуг об'єднує зусилля інших відповідних державних чи органів місцевого самоврядування в наданні тих найбільш необхідних послуг, які потрібно чернівчанам.